Так що вважати, що Україна взагалі може закінчити війну з Росією, якщо вона вирішує звільняти території чи не звільняти території, це величезна ілюзія людей, які вважають, що щось залежить тільки від нас. Ні. Залежить насамперед від цивілізованого світу. Він головний суб'єкт цієї ворожнечі. Тому що проти нього воює диктатура, яка хоче шляхом поразки цивілізованого світу в Україні поставити крапку на політичних можливостях Сполучених Штатів і Європейського Союзу і добитися кризи в Європейському Союзі. І без політичної волі цивілізованого світу ця війна не виграється і не зупиняється. Це раз. Друге. Немає ніякої ілюзії в тому, що якщо Україна захоче офіційно чи неофіційно поступитися територіями, війна відразу закінчиться. Для цього потрібно, щоб в самій Росії визріло усвідомлення, що ось того, що вони вкрали, вхопили, достатньо для їхніх апетитів. Цього немає і може не бути і наступного року, і далі. Це залежить від політичної, економічної, соціальної ситуації Російської Федерації. Принаймні, Російська Федерація буде уважно стежити за тим, як буде відбуватися президентська передвиборча кампанія Сполучених Штатів, хто буде президентом і як він поведеться до Російської Федерації після свого обрання. Це значить зима 2025 року, на це вже потрібно налаштовуватися як на новий етап війни. Не на закінчення війни, а як новий етап війни. І далі ми будемо переходити на нові етапи аж до 30-х років. Якщо у нас вистачить ресурсів, повторюю. Тому що питання того, чи вистачить у нас ресурсів, воно дуже дискусійне. І це теж треба усвідомити. І логіка президента тут є. Коли він говорить, що для проведення масштабної мобілізації потрібно, щоб українці могли сплачувати податки, за рахунок яких вони утримують військових, утримують збройні сили, і щоразу і разом із мобілізацією має відбуватися демобілізація тих людей, частини, принаймні, які вже 22 місяці служать, багато хто і більше, і абсолютно не знають, коли це закінчиться, бо люди навряд чи собі, навіть ті, хто йшов добровольцями, чи хто мобілізувався у 2022 році, розуміли, що війна буде продовжуватися 22 місяці, а ми говоримо і про 46, і про 44, і про 66, і про 88. Взагалі, давайте перестанемо говорити про роки. Давайте про місяці, давайте говорити про роки. Там, де 22 місяці, там може бути і 12 років. Це конфлікт сирійського чи ліванського типу. Такі конфлікти не місяцями, а роками і людськими життями вимірюються. Треба перестати жити в ілюзії, що українці, які сьогодні складають населення країни, що побачила війну, в принципі мають шанси побачити мир. У них є можливість, але вона не гарантована нічим і ніким. Війна може закінчитися, тому що прилетить черговий чорний лебідь. І буде ще новий якийсь глобальний конфлікт. Можливо, з'являться нові передумови для Третьої світової війни. Все це може бути. Все це може бути наступного року. Тому що якщо почнеться Третя світова війна із використанням ядерного компоненту, буде не до України, ядерна зброя буде використовуватися так, як ми собі навіть не уявляємо. Це абсолютно реальний, в принципі, перехід подій, якщо сторони не стримуються. А може війна в такому локальному вигляді, що більш ймовірно, продовжуватися роками. Для цього потрібно, щоб Україна і працювала. І тут знову таки, якщо погодитися із президентською формулою, що платники податків утримують українську армію, тому що наші спонсори західні її не утримують. Вони дають нам зброю, вони дають нам гроші на існування соціального сектору, але не на армію. То багато що буде залежати в тому, наскільки можна компетентно утримати баланс між мобілізацією, кількістю армії, кількістю зброї, які будуть нам надавати союзники, що теж є під певним питанням, і кількістю грошей на утримання Збройних сил України. Щоб не склалася ситуація, яка абсолютно реалістична, що росіяни будуть отримувати за війну величезні гроші, а наші воїни будуть воювати безплатно. Їх будуть просто утримувати родичі. Чи можлива така ситуація? Звичайно, можливо, якщо немає ніякої реальної можливості утримувати економіку. Чому ні? Якщо зменшиться західна допомога, зменшиться той рівень української економіки, який є сьогодні, зменшаться зарплати бюджетників, зменшаться можливості людей витрачати гроші, почнуть закриватися бізнеси від сфери послуг до заводів і таке інше. Люди будуть автоматично сплачувати менше податків. Для того, щоб утримувати військового, потрібно буде там на 6 осіб, як говорить Володимир Зеленський, а 18. І цих 18 не буде. Це теж реальні економічні перспективи на найближчий час. Тому дуже важливо, і це теж було сказано під час цієї розмови, перше отримувати цю допомогу, усвідомлюючи, що вона буде зменшуватися і скорочуватися з кожним роком війни.
А тому війна високої інтенсивності неминуче має перейти у війну низької інтенсивності, що ми взагалі хочемо вижити, не хочемо, може не переходити. І, звичайно, в цій ситуації потрібно робити все можливе, щоб пожвавити економіку. Без пожвавлення економіки не буде ніякої ефективної армії. Тому що не буде чим цій армії платити гроші. Таким чином, баланс між працюючим населенням і воюючим населенням – головна умова навіть не перемоги в війні. Ні, про перемогу ми взагалі не говоримо, тому що кожен уявляє собі по-різному. А виживання у війні, що є головним, коли ти воюєш з країною, яка намагається тебе не перемогти, а знищити. Росія ж не збирається нас перемагати. Плювала вона на це. Їй не перемога потрібна, а знищення України. І це абсолютно інші речі, розумієте? Все, що робить Росія, це не про перемогу. Це ми говоримо про перемогу. А Росія готує плани знищення, вигнання.